Пані та панове, зі спеціального танцхолу у центрі Києва у прямому ефірі телеканалу 1 плюс 1 супершоу «Танці з зірками 2». Ведучі Юрій Горбунов та Тіна Кароль. Танці зірок! Від першого па до останньої ноти «Танці зірок!» Замирають серця глядачів щосуботи «Танці зірок!» І шалені стакани зупиняться доти, доки йдуть «Танці зірок!» Слышишь стучат, это в танцах стучат каблучки по паркету. Слышишь стучат, это бьются сердца и покоя им нету. Время начать, зрите лишь можно, откроем секреты. Время начать, время начать, время начать. Танцы со звездами нас кружат по изгибам волшебных дорог. Казка весны началась, це танці зірок. Словно звезды бесконечно далё. Казка весны почалась, це танці зірок. Ваші овації, олімпійський балет Red Foxes. Браво.